23 грудня центральний гірничо-збагачувальний комбінат святкує 60-річний ювілей. Початок історії комбінату пов'язаний з введенням в експлуатацію збагачувальної фабрики, коли на конвеєрі з'явився вологий порошкоподібний продукт чорного кольору – залізорудний концентрат. У 2019 році на збагачувальній фабриці реалізували масштабний проєкт з модернізації. Він дозволив виготовляти концентрат преміального класу з масовою часткою заліза 70,5%. Саме такі показники сировини необхідні для виготовлення DRI-обкотишів, які високо цінують металурги. Безперебійну роботу сучасного обладнання забезпечує начальник дільниці фільтрації збагачувальної фабрики Сергій Шишов. У нас було встановлено нове обладнання. Встановлені вакуум-фільтри, производство DRI 5-декові. Дана технологічна цепочка дозволяє нам отримати висококачественний концентрат, якого немає на даний момент в Україні. Випускає тільки його центральний горнообогатительний комбінат. Металургійна кухня дуже цікава. До збагачувальників руда потрапляє з дробильної фабрики. Технологічний процес збагачення руди починається з трьох етапів подрібнення та магнітної сепарації, де відділяють залізо від пустої породи. Далі концентрат потрапляє до дільниці зневоднення. Відбувається процес тонкого просіювання. Ця технологія підвищує рівень складу заліза. Потім майже готовий продукт направляють до вакуум-фільтрів КДФ-90, де відбувається процес зневоднення висококласного концентрату. Оператор пульта управління Ніна Литвинова координує роботу всіх дільниць фабрики у технологічному процесі виробництва залізорудної сировини. Це наш операторний пункт. Моя обов'язок – слідити за технологічним процесом. Процес змільчення і процес обогащення відбувається у нас. В цьому операторному пункті збирається вся інформація по цеху, інформація смежних цехів. Для производства концентрата задействовано много-много людей на участке. Ми зв'язані з мельником, сепараторщиком, машиністом конвейера. Загалом роботу збагачувальної фабрики забезпечують понад 200 співробітників. Це оператори, сепараторники, фільтрувальники, слюсарі, електрики, машиністи конвеєрів, млинів та насосних установок. Колектив об'єднує спільна мета – виготовлення високоякісної продукції для світового металургійного ринку. Одна із особливостей, яких я за 34 роки роботи на фабриці, на комбінаті, це те, що тогда и сейчас основу основ составляет коллектив, который дружный, хорошие специалисты, понимающие друг друга. И самое главное, помогающие друг другу. Щороку на збагачувальній фабриці виготовляють близько 4 мільйонів 900 тисяч тонн залізорудного концентрату.